Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Ліна Гаврилів. Сьогодні, 10 вересня, впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі новини з України, інтерв'ю з філологом та викладачем Тамарою Жалобицькою. Перебуваючи в Монреалі, пані Жалобицька здобула досвід в дитячій бібліотеці і започаткувала в Києві проекти, які направлені на підтримку та розвиток сучасних українських дитячих бібліотек в Києві. Релігійну рубрику «Благовісник» Української православної церкви в Монреалі. В ці хвилини в парку Делюкрен відбувається 17-й поспіль щорічний український фестиваль, який залишається однією з найочікуваніших подій року. Організатори фестивалю поставили за мету якомога найкраще відзначити День Незалежності України, а також привернути увагу гостей до української культури, історії та традиційної кухні. Фестиваль триватиме цілий вечір і закінчиться забавою в Домі молоді, де буде виступати гурт з Торонто «Хлопці з міста». Завтра фестиваль продовжиться від полудня до 18-ї години. Відкриваємо програму авторською піснею «Полюбив дівчину». Виконує учасник Монреальського українського фестивалю Руслан Яковійчук з міста Кінгстон. Полюбив дівчину, неї карі очі, покохав вродливу дівчину весну. Дівчино кохана, моя мила панна, ти зачарувала, серце в мене вкрала. Я тебе чекаю, лиш про тебе дбаю, серце твоє чує, як тебе люблю. А любов не згасне, як та зірка ясна, поцілунках ніжних знову ми разом. Дівчино кохана, моя мила панна, ти зачарувала, серце в мене вкрала, я тебе чекаю. Полюбив так ніжно, і в моєму серці тільки ти одна. Дівчино кохана, моя мила панна, ти зачарувала, серце в мене вкрала. Я тебе чекаю, лиш про тебе дбаю, серце твоє чує, як тебе люблю. Я тебе чекаю, лиш про тебе дбаю, серце твоє чує, як тебе люблю.
Вже впродовж більше 50 років Українська народна каса щедро підтримує українські благодійні інституції та громадські проєкти. І це все завдяки вам, шановні слухачі, члени Української народної каси. Адже, користуючись фінансовими послугами каси, ви одночасно стаєте її співвласниками та отримуєте подвійну вигоду. Ви маєте доступ до останніх новинок фінансового ринку. Ваші інвестиції зростають на догідних для вас умовах. Окрім того, через посередництво Української народної каси ви особисто допомагаєте і підтримуєте українські благодійні установи. Щороку Українська народна каса виділяє близько 100 тисяч доларів на важливі українські громадські проєкти. Підтримайте Українську народну касу, а з нею і всю українську громаду. В єдності наша сила. Спілка української молоді в Монреалі закликає людей доброї волі на благодійну акцію Сумівської сотні. 100 прихильників суму дарують по 100 долярів, щоб разом зібрати 10 тисяч долярів на ремонти у домі української молоді в Монреалі. А саме, нові столи і крісла. Категорії пожертв – 1000 долярів князь, 500 долярів гетьман, 250 долярів полковник, 100 долярів сотник. За детальнішу інформацію просимо звертатися до веб-сторінки спілки української молоді за адресою www.sum.org/ca-Montreal або дзвоніть до Галини Головка на номер 514-255-3842. Шановні друзі, Олександр Білощицький, власник салону «Перукані» за адресою 1510 вулиця Доліглійс на розі вулиці Декарів-Сен-Лоран біля метро Джукалеш, запрошує всіх до свого закладу «Салон Рояль» і пропонує перукарські послуги для всієї родини. Пан Олександр володіє своїм мистецтвом в Аргентині і вже багато років, дякуючи своїй майстерності, надає свої послуги задоволеним клієнтам у Монреалі. Зателефонуйте до пана Олександра 514-744-6351. Підстрижіть у нього своє волосся, зробіть зачіску один раз, і ви зрозумієте, чому його клієнти повертаються до нього знову і знову. Салон Рояль знаходиться за адресою 1510 вулиця Доліглійс на розі вулиці Декарів-Сен-Лоран біля метро Дюкалеж. Салон працює з понеділка по суботи. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврілів. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. У Мінську обговорили вибори на Донбасі. Столтенберг, НАТО продовжить підтримувати Україну попри критики Російської Федерації. Місія Ющенка-Кравчука – все заради помісної церкви. Євробачення 2017 пройде у Києві. Учасники політичної підгрупи тристоронньої контактної групи обговорили у Мінську питання організації виборів на Донбасі, повідомив представник ОБСЄ у тристоронній групі Мартін Сайдік після переговорів. Учасники робочої групи з політичних питань обговорювали модальності місцевих виборів, а також фінансування виборчої кампанії та фінансові аспекти організації виборів, сказав пан Сайдік журналістам. За його словами, учасники політичної групи також обговорили питання безпечного проведення виборів у районах підконтрольних самопроголошеним ДНР і ЛНР. При цьому речниця представника України в групі Леоніда Кучми Дарика Оліфер заявила, що Україна занепокоєна тим, що ДНР готується до виборів. Україна висловила занепокоєння організацією так званої «праймеріз», які готуються в ОРДО, окремих районах Донецької області. Такі заходи не відповідають мінським домовленостям, заявила пані Оліфер. Члени тристоронньої контактної групи у цей же день у Мінську констатували, що сторони конфлікту дотримуються режиму припинення вогню. Пані Оліфер також додала, що на 13 вересня запланована позачергова відеоконференція, де одним з головних питань буде дотримання режиму тиші на постійній основі. Наступне засідання контактної групи у Мінську відбудеться 21 вересня, заявила пані Оліфер. На ньому представники України, ОБСЄ і Росії планують обговорити звільнення заручників. Українська сторона наполягає, аби це питання було ключовим на порядку денному.
Представник ОБСЄ у тристоронній групі Мартін Сайдік у четвер зустрівся з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим у Москві щодо України. За словами Мартіна Сайдіка, на зустрічі йшлося про необхідність виконання сторонами своїх зобов'язань з припинення вогню, відведення озброєнь, розмінування. Міністри закордонних справ Німеччини та Франції Франк-Вальтер Штайнмайер та Жан-Марк Еро наступного тижня планують відвідати Київ. Про це Штайнмайер повідомив у середу, 7 серпня, виступаючи у Бундестазі. У Києві міністри обговорюватимуть можливість повернення до нормандського формату, повідомляє інформагенція Reuters. У виступі у Бундестазі Штайнмайер висловився на захист посилення політики стримування Росії з боку НАТО. Водночас він підкреслив необхідність підтримки діалогу з Росією, щоб відчуження між Сходом і Заходом Європи не призвело до нового поділу на два табори. На наш континент повернулося навіть питання війни і миру, сказав Штайнмайер, цитує агентство Agence France-Presse. Нагадаємо, президент Росії Володимир Путін погодився на відновлення переговорів у нормандському форматі. Водночас він підкреслив, що головне, щоб ці зустрічі вели до якогось позитивного руху вперед на шляху врегулювання. Раніше російський лідер стверджував, що зустрічі в нормандському форматі більше не мають сенсу. Франк-Вальтер Штайнмайер заявив, що Україна може розраховувати на підтримку німецької сторони. Про це він сказав після зустрічі у Берліні з главою МЗС України Павлом Клімкіним, передає «Європейська правда». Критика Росії на адресу НАТО через підтримку України не має жодних підстав, тому що кожна незалежна країна має право просити про допомогу Альянсу. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг на прес-конференції у Тбілісі. Росія критикує нашу підтримку України, але Україна – незалежна держава, і вона попросила про підтримку. Це абсолютно законне право кожної країни просити про підтримку і отримувати її. Тому немає причини для критики через те, що ми підтримуємо демократичний уряд, сказав Столтенберг. Він нагадав, що НАТО надає Україні підтримку через низку трастових фондів у сфері логістики, управління, реформи військового сектору. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Колишні президенти України Леонід Кравчук та Віктор Ющенко стали переговірниками з Вселенським патріархом щодо українських церковних питань, зокрема і можливого надання автокефалії. Днями українські ЗМІ повідомили, що перший та третій президенти України відвідали Константинополь та зустрілися з Вселенським патріархом Варфоломієм для обговорення церковних питань. У прес-службі Леоніда Кравчука підтвердили BBC Україна інформацію про візит, але відмовилися розкривати його подробиці. Припускають, що президенти могли передати патріарху тисячі підписів української інтелігенції під проханням про автокефалію. Це вже не перший візит екс-президентів до Варфоломія для вирішення церковного питання, а експерти навіть порівнюють їхню роль з екс-президентом Леонідом Кучмою, який представляє Україну на мирних перемовинах у Мінську. За останні півтора роки питання автокефалії Української православної церкви стало одним із важливих у політичному житті країни та діях керівництва. Вона не визнана жодною православною церквою світу та вважається неканонічною. З іншого боку, соцопитування показують, що саме УПЦКП підтримують більшість вірян. В Україні розпочали підготовку до перепису населення. Міністр соціальної політики Андрій Рева повідомив, що востаннє перепис населення в Україні проводився в 2001 році, хоча існує світова практика, згідно з якою перепис населення проводиться раз на 10 років. За словами міністра, перепис населення в Україні відкладався через відсутність коштів у бюджеті. Але є ситуація на сході України. Сталася анексія Криму. Нам варто провести перепис, аби оцінити втрати людських ресурсів та розуміти неконтрольований міграційний рух, додав Рева. Востаннє перепис населення в Україні проводився в 2001 році. Згідно з його даними, загальна кількість населення становила 48 мільйонів 457 тисяч осіб. Пісенний конкурс Євробачення 2017 року в Україні пройде у місті Києві. Про це на прес-конференції оголосив президент НТКУ Зураб Аласанія.
Конкурс пройде у міжнародному виставковому центрі на метро Лівобережна. Після перемоги Джамали на Євробаченні в Україні оголосили конкурс на вибір міста, яке прийме конкурс. До фіналу конкурсу вийшли Київ та Одеса. Останніми днями був майже боксерський поєдинок між Києвом та Одесою. Рішення було непростим, заявив міністр культури Євген Нищук на прес-конференції. За словами міністра культури, Київ готовий інвестувати в інфраструктуру під Євробачення понад мільярд гривень. Голова Одеської обласної державної адміністрації Михаїл Саакашвілі заявляє, що рішення про проведення пісенного конкурсу Євробачення 2017 у Києві є показником відсутності державного мислення і є прикладом договірняків. У бразильському Ріо-де-Жанейро 7 вересня стартували 15-ті літні паралімпійські ігри. Стартували без традиційного медального фаворита збірної Росії, яку відсторонено від участі у змаганнях через масові випадки вживання допінгу. Україна ж приїхала до Бразилії з надією здобути не менше 50 медалей. Хоча досвід попередніх паралімпіад демонструє, що нагород наша команда може здобути значно більше. І потенціал для цього є неабиякий. У Ріо, де буде розіграно 528 комплектів нагород у 22 видах спорту, українську команду представлятимуть 172 спортсмени у 14 видах. Додаткові 17 ліцензій наші атлети отримали після остаточної дискваліфікації росіян. І вже в перший день паралімпійських ігор у Ріо збірна України завоювала 9 медалей – одну золоту, одну срібну і 7 бронзових. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Радіо Свобода, Голос Америки, Німецька хвиля, інтернет-видання «Українська правда», Еспресо ТІВІ, Уніан, Дзеркало тижня та газета «День». Шановні радіослухачі, просимо підтримувати рекламодавців українського часу. Давайте їм свої відгуки про почуту рекламу на українському радіо. Покупцям чи продавцям нерухомості агент Петро Аравський допоможе реалізувати продаж або купівлю нерухомого майна завдяки широкій клієнтській базі та ефективній рекламі. Пан Аравський забезпечить вам юридичні та документальні супровід, надасть якісні консультації з питань, пов'язаних з купівлею, продажем, орендою квартир, будинків, земельних ділянок та комерційних об'єктів. Звертайтеся до Петра Аравського за номером 514-679-8578 або завітайте на сторінку peterravsky.com. Софія Курган запрошує всіх до квіткового магазину «Fleur de Sofia», що знаходиться за адресою 4535 Беланже на розі з 30-ю авеню. Софія Курган робить пам'ятні вінки, букети та кошики для хворих у лікарню і, звичайно, весільні композиції та прикраси. Вона також виготовляє букети на всі інші радісні і не зовсім радісні події, і навіть без жодної нагоди, лише для приємності, щоб прикрасити наші будні. Магазин відкритий з понеділка до суботи, а телефонувати можна і в неробочі години. Отож, дзвоніть до Fleur de Sofia на число телефону 514-376-65-66. 514-376-65-66. Телефонуйте, заходьте. Нехай квіти завжди прикрашають ваше життя. Дорогі радіослухачі, від українського часу звертаємося до вас із гарячим закликом підтримувати тих, які нас підтримують. Ви чуєте, які оголошення ми передаємо? Ми закликаємо підтримувати цих підприємців, їх заохочувати, тому що вони віддають якраз те, що потрібно для вашої радіопередачі, яка служить українській громаді. Закликаємо також, коли йдете до цих, які оголошують, цих підприємців, кажіть їм, що ви задоволені, що ви чули про те, що вони тут оголошуються. І давайте нам знати про інших, які поки що не оголошуються, а могли б оголошуватися. І до них теж звертайтеся. Якщо підтримає українська громада свою українську медію, своє українське радіо, то буде вона процвітати і далі буде служити. Щиро вам дякуємо за вашу підтримку. Thank you.
У дітей, які не мають культурного коріння, витворюється часто розгублення, порожнеча, брак почуття власної гідності. Через незнання свого минулого вони не бачать будучності і іноді попадають в апатію, а то і депресію. Діти без знання мови, культури, традицій своїх предків часто відчужуються від батьків, соромляться їх, а то і цураються своєї релігії. Сучасні психологи твердять, що діти, які добре знають другу мову, не тільки її кухонний словник, багато швидше вивчають інші мови та предмети, особливо ті, що пов'язані з логічним думанням, як математика. Знання української мови відкриває молодим людям двері до кращих професійних можливостей не тільки у дипломатичному корпусі, в академічному житті, але й лікарям, адвокатам та іншим. У Канаді, наприклад, чимраз більше пошукують людей із знанням української мови для праць в уряді, в наукових установах. У цій країні українська мова набирає важливості. Подібне може статися і в інших країнах поселення. Чимраз частіше зустрічаємо дорослих людей українського походження, які жаліють, що ще молодими не вивчали нашої мови. Дорослі потребують довгих років, щоб вивчити нову мову, тоді коли діти вивчають її без зусилля. Дайте можливість вашій дитині успішно поєднати свою українську спадщину з американською, канадською, австралійською чи іншою, і тим самим вирости без психологічних проблем. Дайте можливість вашій дитині краще розвинутися інтелектуально завдяки повній двомовності. Дайте можливість вашій дитині зустрічати своїх однолітків-українців, родини яких ви знаєте, і не попасти в небажане, а то і шкідливе товариство. Дайте можливість вашій дитині мати гарне відношення і зв'язок з дідусями і бабусями, які є носіями традиційних вартостей, і зможуть передати дитині багато культурних надбань віків. Запишіть вашу дитину до школи українознавства і до одної з молодечих організацій. Ваші діти будуть вам за це вдячні. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Тамара Жолобицька – філолог, викладач, перекладач іноземних мов. Освіту має бакалаврську в галузі початкового навчання та у зарубіжній літературі. Працює викладачем англійської мови. Сама почала створювати та організовувати різні освітньо-виховні акції в напрямку індивідуальної роботи з дітьми. Особливо привчати їх до книжок, підтримувати в прагненні відшукати те, чим вони хочуть займатися в житті та ким вони хочуть стати. Поступово в процесі роботи 8 років тому, коли народилася перша дочка, вона створила групу на Фейсбук – волонтерська група «Маленький ельф». Коли тільки починала, в групі було лише 4 людини. Зараз понад 600 людей, яким цікаво не лише брати участь в акціях, які допомагають розвиватися діткам з центру, а й бачити результати своєї роботи, читати книги та сіяти добро навколо себе. Минулого року пані Жолобицька, перебуваючи в Монреалі, здобула досвід в дитячій бібліотеці і започаткувала в Києві проект, який направлений на підтримку та розвиток сучасних українських дитячих бібліотек в Україні. Більше про проект «Малого ельфа» розповідає Тамара Жолобицька.
проєкту «Маленький ельф» дійсно 8 років. Ми почали, моїй старшій доньці теж 8 років. І так, коли я стала мамою, зрозуміла, що хочу зробити щось таке, щоб приносило, скажімо, цікавий експірієнс в родину. І ми почали займатися образотворчим мистецтвом спочатку, потім я подивилася, що можна робити handmade activities різні, і ми перейшли поступово до того, що хочемо відвідувати дитячі будинки і допомагати випускникам дитячих будинків отримувати освіту. Ми почали проєкт індивідуального шефства, коли брали одну дитину, наприклад, у віці там 10-11 років, розвивали її, заставляли її читати книжки або розвивали якісь здібності творчі. І поступово потім, коли вона вже закінчувала своє перебування в інтернаті, ми допомагали їй отримувати освіту. В основному це було перукарська майстерність, а також комп'ютерне програмування. Також створили сторінку для цікавих батьків, для креативних батьків, яка називалася My Little Elf Inspirator. Вона була посвячена моїм донькам. І ми пишемо просто коротенькі статті про те, як бути щасливою мамою, як виховувати дітей і як можна приносити ще якийсь гарний досвід в громаду. Тому що популяризація читання стала дуже важливою, коли старша донька почала слухати казки, я постійно їй щось начитувала, розказувала, дивилася, що хочу її записати до бібліотеки, звернули спочатку увагу на те, що українські бібліотеки трошки занедбані, і захотілося щось привнести таке, щоб було для всіх діток, не тільки для моїх, але і для діток, які наші сусіди, які наші друзі. Ми почали придумувати, що ми можемо зробити. У мене була можливість минулого року поїхати в Монреаль, вчитися трошки в франкомовній школі і отримати досвід спілкування французькою мовою, а також бути волонтером в бібліотеці Фрайзера Хіксена майже 6 місяців. Дуже цікаві проекти там були, і я почала, скажімо так, після повернення додому, почала більше звертати увагу на це, і ми почали свої власні цікаві проекти, які направлені на підтримку дитячих бібліотек в Україні. Бібліотека Фрейзер Хіксон є приватна бібліотека, яка надає безкоштовні послуги населенню в Монреалі. Коли вона була відкрита 1885 року, вона була єдиною, яка позичала книжки безкоштовно в Монреалі. Далі розповідає Тамара Жилобицька, як вона застосовує свій досвід в Монреалі. Ми почали запрошувати цікавих авторів сучасних. Це почалося з того, коли я ще була маленька, я дуже хотіла побачити Всеволода Нестайка. Я прочитала всі його книжки, і мені так хотілося його побачити. Я його побачила вже в доволі такому дорослому віці. Мені пощастило, і то була моя мрія. Мені так було цікаво подивитися, хто ж то пише книжки. Коли я побачила в Монреалі бібліотеці, як молоді автори читають свої твори дітям, була в захваті, тому що такий діалог, і діти настільки були зацікавлені. Також є дуже цікавий такий момент reading time, коли читають на двох мовах, англійською і французькою, бо в Канаді дві офіційні мови, і дітки франкофони, англофони, вони не розрізнюють мови, тобто вони обома мовами і спілкуються, і вивчають обидві мови. Це теж дуже мене так вразило, дуже мені було цікаво. Ми зробили конкурс колажів для тінейджерів, який називався «Be my friend», що вони знають про Канаду, які цікаві факти. Просили порівняти дві країни за допомогою техніки колаж. Відібрали всіх діток, які хотіли приймати участь, тому що в нас не було переможців, у нас всі, хто приймав участь, вони всі були переможцями. Кожен отримав свій маленький сувенір, прапорець з Квебеку. Також отримали першу частину книжки Люсі Монтгомері про пригоди Енн, про дівчинку Енн Ширлі, але це тільки перша частина, і ми сподіваємося, що всі 8 частин вони перечитають в майбутньому. Видавництво Урбіну нам зробило дуже величезну знижку на ці книжки. Також наші дітки посмакували симпатичними пряниками, які зробила наша смакотая. Вони зробили дизайн у формі серця, і на серці намалювали символ Квебеку. Дуже було чуттєво, і кожна дитина отримала такий солодкий подарунок, тому що вони всі люблять солодощі. Ми проводили конкурси, які були залучені вже факти, які вже діти чули, і ми нагороджували їх стікерами теж з різною канадською символікою. Дітям було цікаво, бо вони таких стікерів вони не бачили, це було спеціально привезено з Канади, з Квебеку, для того, щоб познайомити дітей
з культурою. Також вони представляли свої роботи, розказували, чому вони вибирали таку техніку, що саме зображено, символіку всю вони розказували, про кожен робив презентацію. Це був такий дуже чудовий захід. Ще ми проводили, коли я повернулася з Монреалю, я привезла з собою більше ніж 150 різних альбомів з фотографії. Так як я цікавлюсь фотографією, я вирішила, що хочу поділитися просто з людьми, зробити можливим подивитися на Монреалі очима людини, яка там прожила півроку. І я зробила чорно-білі фото, обробила, і ми зробили виставку, яка називалась Memories from Montreal. То було 30 фотографій відібрано, кожна зі своєю маленькою історією, і то був мій погляд людини, яка прожила життя звичайного монреальця, і я бачила такі, старалася побачити такі моменти, на які звичайні люди не, просто не звертають уваги. Маленькі такі нюанси, наприклад, ви можете зайти і побачити на сторінці всі фотографії, але діти питали, задавали, а що це, а що це? Їм було цікаво кожна деталь, яка була на тій чи іншій фотографії. Виставка тривала десь, можливо, 2 місяці. Ми залишили фотографії в бібліотеці, і всі бажаючі могли прийти просто подивитися. Батьки могли дітей прийти, бабусі, дідусі, всі, хто був зацікавлений, всі могли там прийняти участь. 2016 рік оголошено роком англійської мови в Україні. У рамках проведення року англійської мови проект «Малого ельфа» провів заходи, що були спрямовані на активізацію вивчення англійської мови дітками. Ці всі заходи проекту «Малого ельфа» відбуваються в бібліотеці номер 142 для дітей Голосіївського району міста Києва. А щодо української мови, то далі розповідає Тамара Жилобицька. І ми почали запрошувати в дитячі бібліотеки українських авторів, які пишуть книжки, просто до діалогу. Дуже цікаво дітям було дивитися, спілкуватися з тою людиною, яка написала книжку. Вони бігали, задавали питання, вони відповідали, бо в нас було купа конкурсів різних. І вони були настільки вражені тим, що ця жива людина, яка для них пише, вона тут і зараз. І це дуже натхнення в дітей збуджує, і вони хочуть більше цікавитися. Вони робили і селфі робили, і слухали цікаві історії і розповіді, і потім були цитати з книжок. Це дуже цікаво. І я знаю просто, що потім підписувачі бібліотек в цій бібліотеці дитячій стало трохи більше. Взимку «Маленький ельф» був визнаний найкращим проектом року в номінації «Нові ідеї 2015». Переможці 4-го національного конкурсу «Благодійна Україна-2015» в рубриці «Волонтер. Організація». «Маленький ельф» здобув 3-те місце. Далі розповідає Тамара Жилобицька про плани на майбутнє. Цього року ми теж плануємо на базі нашої бібліотеки відкрити молодіжний клуб тінейджерів, підлітків «English Speaking Club LCDM». Дітки будуть мати змогу поспілкуватися англійською мовою. Сподіваюся, що ми відкриємо ще і французький клуб, і ми хочемо залучити читання і спілкування, щоб наша бібліотека була досить таким потужним бекграундом для них, і вони себе могли вільно почувати, коли будуть шукати собі друзів за кордоном і спілкуватися, щоб це полегшити їм спілкування. І, звичайно, з читання, бо наші спікінг-клаби будуть основані на книжках, різних завданнях цікавих, різних темах. Вже ми прописали все, що ми маємо зробити. В Монреалі Тамара Жилобицька спілкувалася з різними групами, включно з Українською школою імені Тараса Шевченка, про розвиток партнерських відносин між Монреалем і Києвом, включно про Pen Club. Це листування з дітками з інших країн. На кінці Тамара розповість про джерела фінансування проєкту «Маленький ельф». У нас є підтримка проєкту «Маленький ельф» нашій волонтерській групі вже 8 років, і люди, які постійно нас підтримували. Коли ми стартували, у нас було тільки 4 волонтери, зараз у нас більше 600, група є у нас. І є дуже багато людей, які підтримують нас багато років, і вони бачать наші результати, вони бачать наших випускників, яку освіту дітки отримували після, як діти живуть далі. Ми про все це розказуємо, показуємо. І, звичайно, коли ми почали проєкт, які були направлені на підтримку дитячих бібліотек, вони були продовженням того, що ми робили для діток
коли в них були свята, ми дарували книжки. Дарувати цукерки – це класно, але коли ти даруєш книжку або щось, що за допомогою чого ти намагаєшся дитину змусити замислюватися, це набагато потужніше. Ми підбирали книжки спочатку тільки стосовно смаків діток, а потім рекомендували їм літературу. Зараз у нас так само, у нас є люди, які залучені до цього, вони бачать, що це приносить результати, і вони хочуть нас підтримувати фінансово. Минулого року це були такі контакти, які більш особистого характеру, того, що багато моїх друзів, вони є моїми однодумцями. А цього року я сподіваюся, що ми залучимо до проєкту більш потужний бізнес і людей, в яких є невеличкі кампанії, популяризувати читання і допомагати саме робити підтримку дитячих бібліотек, того, що дитячі бібліотеки мають бути на належному рівні. Скажу, що європейському, не європейському, на канадському рівні, тому що нам є куди рухатися. І дуже багато матеріалів впорядкованих, яких вже де все прописано, все продумано, нічого не треба нового видумувати, а просто треба сісти, вивчити і втілити. Ви слухали Тамару Жилобицьку, а філолог, викладач, перекладач іноземних мов, освіту має бакалаврську в галузі початкового навчання та у зарубіжній літературі. Говорить англійською, французькою, німецькою, норвежською, російською та рідною українською. Працює викладачем англійської мови. Мама двох доньок. Вона створила проект «Малого ельфа». Щоб більше дізнатися про цей проект, відвідайте сторінку «Little Elves Studio» на Фейсбуці. Там побачите контакт до пані Жилобицької. В ці хвилини в парку Делюкрен відбувається український фестиваль. Цього року нас вперше вітатиме один з найпопулярніших гуртів з України – гедлайнер фестивалю рок-гурт Mad Heads. Єдиний виступ буде о 9-й годині вечора. Не пропустіть! Пропонуємо послухати пісню Вадима Красноокого, лідера гурту Mad Heads. У соцмережі він написав: «1 вересня – День знань, особливе свято. У цей день від всієї душі хочеться побажати успіхів у навчальному процесі та щоб новий навчальний рік приносив тільки приємні враження, як підростаючому поколінню, так і батькам. Та головне, пам'ятайте, що все буде добре. Успіхів вам у праці та навчанні!» Присвячуємо пісню дітям проєкту «Малого ельфа». Подивися, як сонце встає, знову новий день настає. Час забути старі невдачі, втрачену любов. Ця ідея не є нова, зрозуміла вона, як дві чи два. То чому ти, серце моє, сумуєш знов? Добре, добре, все буде добре. Добре, добре, все буде добре, добре, добре. Тому я бачу вірний знак. Добре, добре, і все буде так. Що було, то вже загуло, що буде, того не знає ніхто. Де дорога пряма, де в'ється, де вгору піде, де вниз. Ця ідея не є нова, та надійна вона, як дві чи два. Світ довкола тобі всміхнеться, лиш ти посміхнись. Добре, добре, все буде добре, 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 все буде добре, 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 тому я бачу вірний знак. Добре, добре. Thank you.
This is your community-minded station, CFMB Radio Montreal. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі. Громада катедри Святої Софії запрошує всіх приєднатися до святкування 90-ліття Катедрального собору в Монреалі, в рамках якого 1 і 2 жовтня пройдуть такі заходи. У суботу, 1 жовтня, о 9 годині ранку, відбудеться початок ретріт – відпусту для молоді, до якого долучаються учасники з Онтаріо. В той самий день, о годині 5, буде вечірня, після якої буде перекуска в церковній залі. В неділю, 2 жовтня, о 9:30 ранку, відправиться архієрейська літургія за участю його високопреосвященства владики Андрія, єпископа Східної єпархії Української православної церкви в Канаді. О годині 1 пополудні буде бенкет, присвячений 90-літтю, в готелі Universal, що розташований на розі Шербрук і Віо. За додатковою інформацією звертайтеся до Євгенії Кіндрат 514-708 0527. Повторюю, 514-708-0527. Парафіяни громади катедри Софії будуть раді вашій присутності на заходах з нагоди відсвяткування 90-літнього ювілею Катедрального собору 1 і 2 жовтня. Шановні радіослухачі, просимо підтримувати рекламодавців українського часу. Давайте їм свої відгуки про почуту рекламу на українському радіо. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте благовісних Української православної церкви у Монреалі. Дорогі радіослухачі, Христос посеред нас є і буде. При мікрофоні отець Ігор Куташ. Недавно ми відсвяткували 25-ліття суверенності України. І якраз у цей час відбувається фестивал. Тут у Монреалі і наша громада відзначає це велике свято із вдячністю Господеві. Сьогодні ми пропонуємо вам у нашій радіопрограмі проповідь митрополита Михаїла Зінкевича Луцького і Волинського із Української православної церкви Київського патріархату. Проповідь на тему «Бути вільним – найцінніше у житті». Виголосив він її на завершення Божественної літургії у храмі Різдва пророка Предтечі Хрестителя Йоанна у селі Підсинівка Старовижівського деканату. Взяли ми це із відео із єпархіальної телестудії «Собор». Ось, послухайте. Найперше поздравляю всіх вас із Воскресним днем. Наголошуємо це на тому, що віруюча людина, яка ісповідує Христа розіп'ятого і воскреслого, в першу чергу шанує цей день. День, коли Христос воскрес, і ми називаємо цей день Воскресним днем. 6 днів працюючи, ми залишаємо 7-й Господу Богу Твоєму. Це якраз цей день, коли ми всі свої почуття і розуміння приносимо до храму, щоби
воздаючи хвалу Воскреслому Христу, в першу чергу почерпнути від Нього благословення і надихнутися цією великою, глибокою любов'ю, яку Він мав і проявив до людей. Постраждав аж до смерті, смерті хресної, заради спасіння ближніх. Ось і ми надихаємось від воскресіння цього, надихаємось в першу чергу, укріпляючи себе в вірі. Адже спокус багато. І є одне, те, що нам дуже важко здолати, це лінь, байдужість. Лінь по відношенню до самого себе. І байдужість, знову ж таки, по відношенню до самого себе. Але коли людина, споглядаючи на хрест, а ми визначаємо це і визнаємо це як наш символ, в неї ніколи не появиться, віруючи людини, яка дивиться на хрест, ніколи не появиться байдужості. Чому? Як можна дивитися на хрест і бути байдужим? Це неможливо. Як дивитися на хрест і можна не вірити? Це також неможливо. Звичайно, диявол і в цьому моменті знаходить нам виправдання і знаходить нам інші символи. Але ми, православно віруючи, споглядаємо на хрестне дерево як символ перемоги, життя над смертю. А що це означає перемога життя над смертю? В першу чергу, це подолання оков, які є нами. Це оков диявольських. Диявол над нами не має вже тепер ніякої управи. Звичайно, якщо ми самі на це не погодимось. Але ми вільні. Ми вільні від гріха. Бо не попадаємо в ці сітки. А якщо ти вільна людина, то це найбільше і найцінніше, що є в житті. Бути вільним. Не залежати. Не залежати – це означає бути самодостатнім. Бо якщо ти самодостатній, ти не залежиш ні від кого. Але якщо це є ця внутрішня незалежність, то ти і духовно незалежний, і матеріально незалежний, ти нічим незалежний. Але якщо в тебе в душі є рабство до гріха, то те рабство є по відношенню до багатьох речей. Ти все споглядаєш на сусідів, як раб. Подивися, сіє сусід, і я сію. Косе сусід, і я кошу. Спить сусід, і мені незручно працювати. Це так тільки поступають раби, бо вони все з-під нагайки. А господар і вільна людина сама визначає, пора, і він робить. Треба, і він робить, бо він незалежний. Він самодостатній. І робить, коли хоче, коли вважає це за потрібно здійснити. Не споглядаючи ні на одну, ні на іншу сторону. Так ось ми і споглядаємо на хрест, як на символ нашої свободи. Свободи від гріха і свободи від смерті. А що є наслідком, причиною смерті? Хвороби. А що є причиною хвороби? Гріх. Від якого ти залежиш? Якщо ти залежиш від гріха, будеш хворіти. Якщо будеш хворіти, швидко помреш. Цього ж ніхто не хоче. Ніхто не хоче. Тому що при всіх наших зустрічах і оказіях ми бажаємо щастя, здоров'я. Здоров'я фізичного, а щастя – це наше долучення до вічності. Щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. І ось, споглядаючи на цей край, Поліський, ви перші, хто стали свобідні. Ви не дивитеся, які, хто по сторонах що робить. Ви не дивитеся, які церкви по сторонах. Ви кажете, я свобідна людина, я українець. Моя держава Україна, і я люблю свою українську церкву. Я хочу молитися на своїй українській мові, а не до тої, якої спонукають хтось інший. Ви вільні, і цьому радійте, але причиною була глибока віра
і благодать, яка поселилася у вашому серці. Тому що воно розполагало до цього. Воно було готове прийняти. А прийнявши оце благословення, людина визначилася, хоче бути вільною. Оце найбільше, чому я радію сьогодні, що ви справжні, вільні українці. І Господь посилає помічників на справу. Коли ти маєш, знаходиш друзів. Коли ти маєш якісь плани, знаходиш помічників. І сьогодні, в першу чергу, є ваше внутрішнє бажання, щоб у вашому селі був свій храм, свій український, в якому ви будете молитися своєю українською мовою. Знайшлися і ваші вихідці з села, які долучилися до цієї справи, і ми маємо цей невеличкий храм, який сьогодні освятили. І тому це повноцінний храм, в якому звершуються і будуть звершуватися богослужіння. І за здоров'я, і за спокій, і хрестити, і вінчати будемо. І хто буде відходити з цього світу, тут також будуть відспівувати. Тому це повноцінне християнське життя. Але я бажаю, щоб початок діяльності цього храму був великою кількістю хрестин. Так що не спіть, а то не встигнете картоплю посадити. Тому я сьогоднішній день радію за вас, вільних українців, які усвідомили, що вони можуть воістину бути щасливими на своїй землі. Бо вся земля, якщо поїздити по світу, вся одинакова, я вам скажу. Нічим вона не відрізняється. Ні та, що зараз називається Німеччина, ні Сполучені Штати, ні Ізраїль, нічим. Нічим не відрізняється. Повірте мені. Одне і те ж саме. Залежить тільки від чого. Як живуть люди, які вони собі закони придумали, і згідно яких вони живуть. І тому живуть в гармонії, в достатку і спокійно, або живуть в гріху, в переживаннях і невпевненості. Тому я бажаю вам сьогодні і далі рішучих кроків правильно йти цією дорогою, яку ви обрали. Бути свобідними, бути щасливими на своїй українській землі. Ніде так не добре, як вдома. Тому хай Господь благословить вам здоров'я кріпке, хай благословить ізобілля плодів земних, хай надихає ходити до храму, щоб менше грішити. Чим менше. І хай цей храм наповнюється вашою молитвою, дитячим шумом, дитячим співом. Закликаю на всіх Боже благословення і до чергових приємних зустрічей. А всім вам многих і благих літ. Ви послухали проповідь митрополита Михаїла Зінкевича Луцького і Волинського Української Православної Церкви Київського Патріархату на тему «Бути вільним – найцінніше у житті». Христос посеред нас є і буде. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, Галина Ваверчак, Симон Куклевський та Ліна Гаврилів. Особлива подяка родині Темертий та фірмі Альфред Далер Меморія. Ми радо вітаємо президента Григорія Бедика, управу, членів, добровольців і спонсорів Монреальської асоціації сприяння розвитку культури імені Святого Володимира, всіх організаторів щорічного Монреальського українського фестивалю. Фестиваль триватиме цілий вечір і закінчиться забавою в Домі молоді, де гратиме гурт з Торонто «Хлопці з міста». Не пропустіть виступ хедлайнера фестивалю «Mad Heads», який виступатиме через 2 години о годині 21-й. Завтра фестиваль продовжиться з обіда до 18-ї години. В програмі гурт «Пападюк» та скрипаль-віртуоз Василь Пападюк. Завершуємо нашу програму інструментальною п'єсою «Сонце». Чим більше сонця, тим краще для українського фестивалю. Виконує Василь Пападюк і його «Пападюк Бенд».
На все вам добре, шановні радіослухачі. Гарного вам настрою і приємних вихідних. Дякую усім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі.